Комунальники в Греції припинили страйкувати і взялися до прибирання. За 11 днів протестів вулиці багатьох міст потопали у тоннах непотребу. Комунальники, побоюючись масових звільнень, вимагали продовжити їм трудові контракти. Переговори з урядом тривали кілька днів поспіль, але безрезультатно. Нині ж профспілки висунули низку вимог владі. В разі, якщо найближчим часом їх не виконають, погрожують черговим страйком.